ти в на Майдан Незалежності, так ось станом на зараз ми не змогли надрукувати жодної листівки. Інформація така, що Служба безпеки України, ну це так типографії кажуть, заборонила їм співпрацю будь-яку з нами. Тому все, що могли, це зараз за допомогою Фейсбуку повідомляти про те, що цей марш запланований, і ми його плануємо далі робити. Як нам вдасться, чи нам вдасться збудувати сцену і що взагалі буде далі відбуватися, ми не знаємо. Я бачу, вже тисяча людей до нас приєднується. Адвокати кажуть, що треба готуватися до масових затримань. Ми нічого не виключаємо, тому що все підгадали таким чином, що президент знаходиться начебто в Вільнюсі, якщо не помиляюсь. Коротше, знаходиться за кордоном. А Луценко взяв на себе функцію, власне, ката, який хоче розправитися з опозицією. Ну, побачимо. Я не пам'ятаю ще таких подій в історії України, щоб хтось один міг узурпувати владу. Ті, хто це пробували в історії України, закінчували дуже погано. І дивує те, що немає історичної пам'яті про це. Тому що, от ви подивіться на цих людей, подивіться на цих людей. Ну я, наприклад, кожного разу, коли ми виходимо на якусь акцію і починаються якісь провокації зі сторони правоохоронців, завжди дивуюся і жартую, що ну, це ми дивні люди, ці українці. І ту реакцію, яку ми завжди надаємо, і ту відповідь адекватну, без вказівок, просто через самоорганізацію, це треба мати особливий дух. Тому я не думаю, що це буде можливим. Я думаю, що це просто ці кроки зі сторони Пороха, зі сторони Луценка, це просто політичний суїцид. Ну він же ж не монарх. Ну треба це розуміти просто. Тому, друзі, хто може, зараз на Скольдов провулок 3А. Хто не може туди, хто у кого є друзі в таборі, прохання сюди також підтягуватися. Я зараз пройдусь, покажу, де знаходяться близько 14 автобусів з поліцією. За нашими підрахунками, там також ще в парку, сумарно це десь приблизно 600 чоловік. Я думаю, що це, до речі, ми не зрозуміли. Пані, яка час від'їхала. Ще що? Так, частина, скоріш за все, зараз перебазовується. Ось. Не по кругу. Да. Ну, в принципі, нас і вчора лякали, і позавчора штурмами, і ніхто навіть при цих обставинах затримання Михайла, ми, я думаю, що ви бачите, що деморалізації жодної немає, правда, хлопці? Так, так. Ось, тому для нас це буде ще більшим стимулом і приводом, і підтвердженням, що ми робимо все правильно. Луценко повідомив, якщо хтось читав, що, власне, вже 3000 людей нас дивиться, це вже, можна сказати, маленькі вічі ми сьогодні зібрали на Фейсбуці зараз. Привіт. Якщо потрібно добратися, я готовий взяти чоловік 20. Юра, скажи, будь ласка, як довго звідси йти туди? Я не знаю, но у меня в кузов машину может сесть 20 человек. Хорошо, прямо сейчас. Извините, 10 хвилин фишки, так? Да. Туда машину метро арсенально, скільки тут дітей. Ми поки що залишаємося в таборі. Я думаю, що це буде правильне рішення до моменту, коли ми точно знаємо, де саме знаходиться. Зараз важливіше, щоб адвокати, журналісти їхали на Скольдів провулок 3 і з'ясовували, чи дійсно Михайло там. Для того, щоб, перше, він там знаходився вже, якщо він там, щоб ми своєю увагою забезпечили, щоб не було ніяких ані катувань, ані вивезень його невідомих напрямках, тому що зараз можна очікувати в цій паніці Порохів на все, що завгодно. Тому прохання всіх, хто чує, зараз їхати на Скольдів провулок 3, а якщо немає іншої інформації. Слідкуйте зараз за постами Давіда, тому що я в прямому ефірі, в мене немає точної інформації, ми знаходимося біля Верховної Ради. Зі сторони вулиці Грушевського, зараз я переведу, і зі сторони готелю «Київ» поки що все спокійно. Ось, але Кабмін теж спокійно. Кабмін теж спокійно. В Маріїнському парку і за сценою. Звідси не видно, трошки темнувато тут, друзі. Автобуси
з поліцією знаходяться. Якщо я підійду, Назар, якщо я підійду до сцени, там буде видно автобуси? Там ще не автобуси стоять. Там 4 автобуси стоять. Чи вони там в парку стоять далі, да? Ну да. Друзі, я не буду виходити один за територію. Ось, просто повірте на слово, що багато правоохоронців зараз купчено за сценою, вони знаходяться, і може бути все, що завгодно. З цієї сторони, звідки в тому числі відбувався штурм позавчора, поки що спокійно, але враховуючи той досвід, хлопці поукріплювалися, як бачите, зараз я покажу. Це, звичайно, символічні якби барикади, але тим не менше це дає можливість на якийсь час зорієнтуватися в тому, що відбувається. Зараз я підійду ближче ще до табора. В таборі оголошена мобілізація. Ми поки що знаходимось тут. Тут люди гріються, безумовно, на вихідні. Вітаю. Ось, друзі, зараз... Юра, привіт. Юра, тихай. Так. Юра! Журналісти є там? Журналісти всі там? Попроси, будь ласка, Назара, щоб з Юрою тихенько підійшли до мене зараз. Извините, пожалуйста. Да. Действительно вы выкрали? Не выкрали, арестовали. Затримали. И, да, его задержали. Зараз. Так, це Юра є. Покличу його сюди. Юра, йди сюди, Юра! Юра! Это француз нахуй. Так, ребята, Юра, ты можешь не кричати зараз? Не кричати зараз, заспокоїтися. Дімо злагоджений по команді, добре? Дивіться, нас зараз в ефірі 6 тисяч людей. Будь ласка, тримаємося витримано, зараз чекаємо команду і будемо діяти злагоджено. Зараз не треба непотрібних кроків. Мені потрібен француз і ти. А от є француз. Давай на секунду відійдемо. Зараз, на секундочку. Якщо можна, Юр, постим, порозповідай, що відбувається в таборі, і ми поспілкуємося, секундочку. Постримайте. Я зараз... Друзі, я відійду на секундочку, тут хлопці поспілкуються, поки порозповідають свої враження від цього, а я відійду на секунду. Можете потримати просто? Потримати, Юра хай розкаже своє враження. Та що ж таке? Обережно так тримаєш. Як казав? Розповідай своє враження. Ну, які враження? Враження ті, що все-таки в лагер підняти, і ми готові там, якщо треба, будемо визволяти Михаїла, де я там затримав його. Готові зустрічати тих, хто там хоче прорватися в лагері, ми готові до різних ситуацій. Люди підняті і будемо діяти, так що чекаємо. Якби ж ніякої мишоловки немає мишоловки. Що, задержали Михаїла, будемо дозволяти його зараз. Так, що, другого виходу немає. Ми готові і до тої ситуації, ми готові гідно зустріти. Так що, люди, бачите, всі готові, ніхто нікуди не розходиться. Наоборот, люди прибувають і зараз, я думаю, що зараз, які я не підтримую,
підійдуть. Якщо ми відбили вночі, вони вже дано атаку тоді. Скільки там 400 чоловік їх там було, то ми, я думаю, справимося зараз. Так що нема чого боятися. Люди готові, рвуться до перемоги, саме головне. Справа в тому, що тут є досвідчені юристи і адвокат з 10-літнім стажем. І ми знаємо, що правових підстав затримувати Михайла немає жодних. А якщо це є свавілля, то ми будемо виконувати статтю 5 Конституції, де джерелом влади є народ. І ми Кам'янстон був не випадково, люди, тисячі людей бачили його, зокрема, тисяч приблизно за даними самої міліції в неділю останню. Да. Ми будемо підніматися на повстання. Ви знаєте, нічого не змінилося, знаєте чому? Ще не обов'язок. Тому що не звільнили ніякий Беркут, то той Беркут, то все. Воно все діє. Тому що після першого Майдану ніхто нікого не звільнив. Вони остались на місці, а їх стали тому, що треба опять треба було виконувати злочинні накази. Вони ці злочинні накази виконують. Друзья, сейчас мы находимся на переулке Аскольдова. Задержали Михаила Саакашвили. Собираемся все у здания СБУ на Аскольдова. Скажи пару слов. Мы подъехали только что. Мы видим, заезжают кразы бронированные, которые должны быть на фронте. Проезд в Аскольдов заблокирован автобусом. На гвардии. 5 минут назад доехало 2 каких-то буса, Volkswagen, транспортер тонированный, непонятно, был ли кто-то внутри, не был. Пока никаких информации полиции сотрудники не дают. Мы находимся при СБУ. Все по нашій інформації зараз знаходиться затриманий Михайло Саакашвили. Мало, пока мало, реально. Слышишь моё имя? Есть перчатка? Откуда запрос? Попим бороды. Откуда вам? Ну-ка, давай. Когда жена будет рядом? То есть будет возможно с журналистом попасть? Скажите, пожалуйста, а почему часть? Я прошу прощения, а почему часть прошла, а сейчас не пускают? Потому что тут сейчас никого не было, вы не зашли. Да нет, тут было много, не рассказывайте. Они заходили через ваших ребят. И ваши ребята делали вид, что все нормально. Ну, как вы видите, вот вы украинцы чего добились в 2014 году. Алло. А у нас есть аккредитация? Конечно. Уже нет. Аккредитация СБУ. Вы в Украине? В Украине нет. Еще раз что? Я не знаю, что это такое.
Ставьте подписки, пожалуйста, только нужно ловлять, там же говорят, салшина, вот сейчас это шей. Не только в отношении Михаила, но и всех, каждого украинца, с которым могут вот так же по большому делу обойтись и поступить. Что это погано, что это погано, и ты все олигархи Украину зруйнуют. А та система, я злочинна, потужна. Дивіться, що робить, яка сила потужна. Їхні канали всі. Силовий блок їхній. Мільярди їхні. А ми маленькі люди, це наша країна. Як ми далі будемо жити в нашій країні? Вони захищають цю систему. Ця система є злочинна, олігархічна. Якщо ми не будемо відстаювати нашу державу, то цієї держави не буде. Зрозумійте це, я молю вас. Українці, виходьте, я з Волині, з Ковеля, волиняни, з Ровна, з Львова. Виходьте, вистаєте, Верховну Раду треба викидувати, їх потрібно викидувати, їх треба знищувати. Більше до них немає довіри, їх треба викидувати, все, це крапка, це злочинна влада. Більше до них немає розмови, до них тільки так. Потрібно розмовляти. Дорогі люди, знімайте на Фейсбуці, на Ютубі. Шопушкіне, давайте. Ні, вставай. Приступна власть. Нас. Я прошу вас, будь ласка, українці, виходьте, не мовчі. Не мовчі, тому що цієї країни не буде. Дякую всім вам. Слава Україні! Героям слава! Я хочу заявить, что автобуса, в которых Михаила не было, вот там их смотрели, там разглядывали, там сидели люди, охранники. По вашему мнению, где Михаил? Один за все! Все за одного! Слава Украине! Героям слава! Это... Слава нации! Это много так спецслужб. Алло, это все победу, Петра, сейчас его завезли уже в дальний угол, видите, укрепление. Весь государственный ресурс, вместо того, чтобы защищать Яна Кранула, беспредела, занимаются сами беспределом, и вот перебрасывают эти все бригады на защиту Бары, на защиту реальных врагов государства. В отличие от Путина, который явно ведет войну против Украины, они изнутри сожирают нашу страну. Метократы, барыги, которые сегодня сняли Соболева, завтра уберут Нагу, завтра задут Саакашвили, еще по улице Соболеву. Так не будет. Больше законных бюджетов все снимают. Я поручу, я когда обратно подъехали уже большие машины, набитые спецназом, и они тут же поехали. Ладно, пальчик. Бачимо, також дивіться, перебиться зараз, коментувати, які... Алло. Готов. А на пути потом. Бачимо, влада все робить для того, щоб спровокувати. Так я тут читаю новости. Давай, пока. Это что, бизнес?
Что сказал, что спать? А ты ублюдка, мы учились! Да тебе вот так, твои тараны! Нарядись мне! А? Нет, слава! Пан Юрий Лазаров, как раз и зараз в Кристиан. Хочешь, да, пойти в атаку и Ника! Зараз будут. Отлично, бачу, мене стрільників Давид, Ваня, Давид, сделай автобус хуяри, чуешь? А? Давид, Ваня, что? Сделай автобус хуяри, блядь. В смысле? Ну як в смысле? Ну прямом, блядь. Что робишь? Чуешь ты, я вца, то? Сережа, ну что там, я тебя прошу. Это моя журналюха, чи кто вона там? Сережа, ну тримай себя в руках. Это же не время сейчас. Слухай мене. Сереж, юбка в бикини, блин. Я в баскетбол. Сережа, ну некрасивая девушка. Она не девушка. Не, ну а некрасивая так разговаривает. Ага. Чуешь? Зато какой провокатор. Не то, что вы. Да, я тебе наберу потом. Хорошо? Ты бачишь, два воина света. Потому что они воевали с этими пацанами. Они придут на помощь. А если они придут на помощь, мало не покажут. Зачем это нужно? Трот ради какого-то дебила, который вот это... А? Пытается спасти свой бизнес, который изначально этого не должно быть. Олигархи не должно быть. Олигархи — это люди, которые очень умные. Они знают, как сделать себя самыми богатыми в стране, но они не знают, как сделать страну самой богатой. Они заточены на это. А самые бедные, самые богатые... Серьезно? Да. Я тебе это скажу. Удары случайно столкнулся? Ведь я случайно. Нет, нормально. Нажал педаль, а теперь я. Я тебе говорю, блядь, Давид, Ваня. Ихний? Да, ихний. Сами себя чешешь? Вань, чуешь? Вань, ты нормально сидишь, бо я, блядь, я не сержусь. Я вообще спал, блядь, чуешь? У меня разбудилось на звуку, блядь. Злый, блядь. Без секса, блядь. Где что там снимается? Нормально? Да, я скажу. Итак, хочу обратиться ко всем украинцам, киевлянам. Ребята, вы сейчас все очень нужны нам здесь. Вы нужны вам самим в первую очередь. Михаил, то, что он арестован, это еще полбеды. А если его, им удастся вывести из страны, вот с этой секунды начинается беда, самая настоящая. Ну, еще неизвестно. Еще неизвестно, здесь ли он на самом деле. Понимаете, возможно, они... Да, возможно, они собрались здесь... Давайте... Так, так. Да. Итак, давайте. За Давида? Да. Давид. Вань. Надо это. Давид, да, пойдем, видите, он точно тут адвокат его видит? Да, надеюсь. Пойдем. Куда все идут? Я не знаю, как это произошло, но я знаю, как это будет. Не, вышел. Собирайся. Собирайся. Еще мало.